Радий представити нашого гостя, художнього керівника оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської, також заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Носка. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. Вітаємо із званням. Нещодавно ви його отримали. Дякую. Тому я думаю, що заслужено, адже не один раз ми вже зустрічалися і з вами в студії, говорили про ті чи інші проекти, які, до речі, до вподоби миколаївцям. Це видно за їхніми реакціями у Фейсбуці, за їхніми фотографіями з цих заходів. Давайте трохи згадаємо. Є деякі фото звіти, що було, скажімо так, за рік поточний від нашої зустрічі, тому що пройшло чимало часу, і потім поговоримо вже про День міста. Добре. Отже, глядачам також показуємо ці фотографії і коментуємо. Це опера «Свата на Гончарівці», яку ми в червні місяці показали миколаївцям, нашим прихильникам, який відбувся. Це афіша концерту, так, буде поговоримо. Так, завтра. Цей концерт розкажу потім. Це в нас був великий дуже концерт в російському театрі. Ми зараз з ними дуже багато співпрацюємо. Так? Це концерт теж в будинку творчості. Ну, це в оперно-вокальній студії в нашій, де ми займаємося. Ми займаємося виставкова зала на вулиці Соборній. Да, це наша, кажуть, база, де ми базуємося. Ми там проводимо репетиції і концерти, дуже багато концертів таких камерних. Це концерт на 9 травня ми давали в Каштановому сквері у нас. Ну, така в нас... Отож, як бачимо, насичне життя, як і у будь-яких артистів, але ви знаходите собі ще й багато інших виявів, скажімо так, творчості, тому що до Дня міста готуєте також програму. Що це буде за програма і на кого вона розрахована, і де можна її побачити? Оперно-вокальна студія не змогла просто пройти повз такого свята. Це наше свято, наше рідне, наше любиме місто Миколаїв. І тому підготовили програму, класичну програму, яка називається «Концерт класичного романсу», який відбудеться завтра, в суботу, 9 вересня, в приміщенні музею суднобудування флоту. О 15 годині. Концерт буде проходити в дворі, дворик такий при вході в музей, на вулиці. Ми ставимо піаніно, мікрофони, ставимо стільці і запрошуємо всіх миколаївців, наших прихильників на концерт. Отож, друзі, у вас є можливість відвідати захід, я також паралельно бачимо ще репетиції. А я так розумію, що вже активно готуєтеся, тому що вже завтра, як то кажуть, сьогодні вже капітально все прогинеться. Так, репетиції проходять майже кожен день, і сьогодні буде генеральна репетиція пригонна, але ми вже готові до концерту і готові показати свої майстерники. А я пропоную невеличкий такий анонс, скажімо так, послухати вас. Сьогодні не будемо зранку вас мучити в студії, але є відеозапис. Трохи послухаємо і повернемося до студії, ще є запитання. Наскільки я розумію, це якраз частина камерного концерту на вашій увазі у виставковій залі. До речі, друзі, також долучайтеся біля виставкової зали, що знаходиться на перетині вулиці Соборної та Нікольської. Досить часто можна побачити афіші, часті концерти, тому для тих поціновувачів, які люблять камерний спів, класичний романс, ось бачимо, 9 вересня буде концерт, також долучайтеся о 15 рівно. Скажімо так, ви відкриваєте, по суті, о 15 годині святкування до Дня міста своїм концертом.
концертом. Ну і вже далі організатори різноманітних заходів будуть продовжувати 10-го, 11-го, а до 16-го, навіть далі вже в нас є інформація, що будуть цілий місяць, по суті, святкувати в гарних традиціях українців. Ми любимо святкувати те, що можна один день, ми любимо розтягнути на місяць. А, так, дійсно. Але чи є зараз ще, можливо, якісь репетиції чи підготовка до якоїсь вистави, оскільки співпрацюєте зараз із Миколаївським академічним художнім російським драматичним театром, я так розумію, що для їх сцени готуєте ще щось цікаве? Не для їх сцени, хочу сказати, що 7 жовтня ми плануємо показати виставу, другу вже нашу виставу «Свати на Гончарівці». Це теж буде прем'єрна вистава, тому що в нас буде трішечки другий состав, інший состав буде 7 жовтня, буде «Свати на Гончарівці» на сцені міського палацу культури творчості учнів. Так, які знаходяться на вулиці Адміральській. Я зрозумів. Так. Тобто зараз, як бачимо, географія у вас буде широка і співпраця з різними закладами. Тому, друзі, долучайтеся. Сьогодні такий для вас невеличкий анонс, тому можете на всю осінь планувати свій час. Для цього і працює студія, щоб вам надавати можливість відпочити душею. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Бажаю завтра вдалого концерту, величезної кількості публіки. Вдячний, що найголовніше. Тому, друзі, вітайте обов'язково о 15-й годині, нагадуємо ще раз, а 9 вересня у вас є можливість насолодитися співом. Нагадую ще раз, що сьогодні у нас був в гостях художній керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Забадинської Іван Носик.